Селище Гранітне майже щодня потрапляє у фронтові зведення. Терористи ведуть щільний вогонь у бік позицій українських військових, що розташовані на його околицях. Дістається і цивільним. Місяця 4 таке відбувається. В селі нічого не працює. Там по блокпостам рідко б'ють, в основному в село попадають снаряди. В основному. Якщо встигаєш з дому удрати, значить встигаєш, якщо ні, значить в домі залишишся. Військові кажуть, обстріли частішають, тільки-но прибуває черговий путінський так званий гумконвой. Був обстріл. Обстріл з міномета, з туров, з градів. Гумконвой тільки заходить, одразу і починається. Потім закінчується боєприпаси, все. Поки гумконвою не буде, буде тишина опять. У Гранітному навіть діти знають, тільки-но загримить хучиш у підвал. І вже на слух навчилися розпізнавати, із чого гатять терористи. Не свистіти, там міномет, там пулемет, всяка, знаю, стріляє. Свистить близько і садиться, ми ложимося на пол, або буває в підвал біжимо. Цього року діти, що залишилися у Гранітному, не навчаються. Дві сільські школи пошкодили снаряди ще влітку, тож вчаться самотужки. П'ятикласнику Івану Левченку допомагає мама. Мама допомагає, і я сам там математику, чтення, українське, русське. Хорошо знаю. 16, ну половину більше поїжджала. Попри постійні обстріли, майже третина села, а це близько тисячі мешканців, не мають наміри залишати свої домівки. Пенсію та соціальні виплати привозять на передову нерегулярно, а харчами допомагають військові. Привозила машина з охорони, все як положено, і в школі видавали людям пенсію за 4 місяці. Кому за 5, кому за 4 місяці. Повністю всю задовженість. Дуже багато допомагають, то там на базарі все дають. А що дають? І питання, і картошку, і вот. І одежду дають, і все дають. Вивозять, і крупи, і все. Тоннами. Всі к ним підходять, вони безотказні. Навідалися у село і волонтери. Для немовлят привезли дитяче харчування, підгузки та одяг. Молоді матусі зізнаються, з малюками жити поблизу лінії фронту вкрай сутужно. Мама допомагає, іноді там родственники допомагають. Да, так. То теж то по больницям теж просимо, випрашуємо. Тільки но волонтери та журналісти виїжджають із села, починається новий обстріл. Телефоном військові повідомляють, ворожим снарядом пошкоджено приватний будинок, загинула дворічна дитина. Тетяна Ігнатченко, Євген Гончаренко, Донецька область, 5 канал.